Без Трампа, Макрона і Мей у Давосі стартує 49-та щорічна сесія Всесвітнього економічного форуму. Він збере близько 3000 представників органів влади, міждержавних структур, керівників найбільших компаній і банків. Серед запрошених, зокрема, і президент України Петро Порошенко. Натомість лідери Франції, Британії та США приїхати до Швейцарії не змогли. В усіх свої причини. Дональд Трамп скасував візит через урядовий шатдаун. Еммануель Макрон через протести жовтих жилетів. Терезу Мей тримає вдома неузгоджений план Брекзиту. У програмі цьогорічного форуму 350 сесій. На них учасники обговорюватимуть міжнародну взаємодію в епоху розвитку технологій та цифрову економіку. Також серед топ-тем – криптовалюта, кібербезпека, проблеми соціальної нерівності та енергетичні прогнози. Триватиме форум до 25 січня.